Із анексованої території Росія робить Крим своєю колонією, де немає місця проукраїнському населенню. Проти людей використовують увесь перелік репресій. Переслідування, арешти, обшуки, штрафи та ув'язнення. І хоча незаконно озброєне захоплення півострова відбувалося майже 3 роки тому, і досі перелік біженців з півострова не спиняється. Сьогодні офіційно тільки 27 тисяч переселенців з Криму. Неофіційно ми вважаємо, що ця цифра як мінімум вдвічі-втричі більша. А тих, хто залишається жити в Криму через свої переконання, змусити мовчати, щоб жодного опору, жодного акту спротиву не було. Ще один російський метод, перевірений трагічними сторінками української історії – примусове переселення. Від 2014 року, за підрахунками соціологів, в Крим завезли більше 500 000 росіян. Росія в цілому намагається діяти за формулу, як мені здається, яку можна коротко сформулювати таким чином. Інфраструктурна переорієнтація, ремілітаризація Криму, політичні репресії, зміна етнічного складу населення. Порушення такі, як викрадення, вбивства, катування, примусове переміщення та депортація українського населення несуть за собою зміну демографічної карти всього півострова. І це парафія вже Міжнародного кримінального суду. Українська прокуратура збирає докази і вже направила до Гаги інформаційні листи про порушення у Криму гуманітарного права і права власності.